Запорізькі підприємці скаржаться на несправедливі, на їхню думку, нарахування за теплопостачання. Один із них – Віталій Політаєв. Чоловік – довірна особа власника приміщення розміром 535 квадратних метрів. Віталій Політаєв каже, концерн «Міські теплові мережі» надсилає рахунки за опалення цього нежитлового фонду від 27 до 35 тисяч на місяць. З 2021 року, коли МТМ посчитала, що всі потрібно перейти на публічні договора и считают по объему площади, а не по потерям транзитного опаления. И с листопада 2021 року почали получать такі рахунки. Віталій Політаєв зазначає, концерн «Міські теплові мережі» неправильно нараховує оплату за тепло, адже в приміщенні немає батарей, а опалення проходить транзитом. МТМ давала згоду на те, що тут немає опалення і є тільки транзитне опалення. Колізія в тому, що нараховується тепло за все приміщення, за весь об'єм приміщення двох поверхів, а не як транзитне опалення. Після введення методики нарахувань міськими тепломережами з листопада 2021 року у підприємців з'явилися борги. Це великі суми, і причин тут две. Первое, что предприниматели не захотели оплачивать эти счета, поскольку посчитали их несправедливыми. И второе, это из-за начала войны многие оставили здесь свой бизнес, свои нежилые помещения и уехали. 24 січня підприємці зібралися під стінами міської ради, аби поспілкуватися з виконуючим обов'язки міського голови Анатолієм Куртєвим щодо нарахувань за теплопостачання. Ми неодноразово звертаємося до голови з цим питанням, до МТМ. Посилають на те, що ця методика є і по ній вони будуть нараховувати ці розрахунки. Наприклад, я отримала за лічильником 0, а сплачую за місяць 5300. За що я сплачую? За те, що будинок цю теплоенергію використовує якось по-іншому. Так? За кого я сплачую? Тип поміщень – це з узлами розподільного обліку, які є в кожного споживача, наприклад, установлений. Раніше ми платили по показанням цього счетчика свого. Нас це влаштовувало, і ми 20 років так оплачували. Сейчас наши счетчики не стали главными по методике. Главным стал коммерческий, общедомовой счетчик. Все показания по отоплению, плюс отопление подъездов, это называется МЗК, места загального користування, и плюс теплопотери по функционированию системы. Это подвалы, чердаки. Анатолій Куртєв до підприємців не вийшов, тому вони віддали письмове звернення охоронцям міської ради. Ми хочемо, щоб призупинили подання до суду на підприємців за несплату рахунків за теплову енергію, тому що люди не можуть сплачувати такі кошти, у них їх нема. Перше. Друге. Хай наші депутати міські звернуться до, я вже казав, в Київ, з проханням відмінити цю методику, яка знищує просто людей, розроблять новий підхід до нарахувань, і щоб вони були, ці нарахування, адекватні. Задля роз'яснення щодо нарахувань за теплопостачання підприємцям журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до концерну «Міські теплові мережі». Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Артем Герасимов. Суспільне новини Запоріжжя.